Ну а далі продовжимо наш марафон однією важливою подією, яка сьогодні відбулася в Києві. На перший погляд, це, звичайно, не настільки важлива подія, як приїзд Ненсі Пелосі до Тайваню, але в майбутньому вона для України матиме величезний вплив, оскільки мова йде про українські медіа. Отож, сьогодні в столиці відбувся круглий стіл, новий закон про медіа і рекомендації Єврокомісії в рамках отримання Україною статусу кандидата на члени в ЄС. Організовувала цей круглий стіл Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. І зараз голова Нацради Ольга Герасим'юк з нами в ефірі. Пані Олю, добрий вечір. Доброго вечора. Я думаю, що не перебільшую, коли кажу, що це матиме, цей законопроєкт про медіа матиме дуже вирішальне значення для України в майбутньому, оскільки саме його ухвалення є однією з семи передумов отримання нами оцього кандидатського статусу для ЄС. І розмови про цей законопроєкт йдуть від 19-го року в цьому варіанті, як зараз, а точилися ще раніше. Скажіть, кого сьогодні вдалося зібрати на цей круглий стіл, і чи справді там були різні представники і різні погляди? Так, я лише додам, що розмови про цю реформу точаться на сьогодні уже 10 років, тому вже час, правда ж, завершувати ті розмови і переходити до реформування, а тим більше, що нас сьогодні чекають у Європейському Союзі, і ми з вами потрапляємо разом із нашими глядачами, слухачами у той інформаційний простір, де життя йде за правилами, за процедурами. І ми би хотіли, щоб наше законодавство також відбивало те реальне життя, в якому і Україна живе вже давно. Тобто ми живемо з вами вже давно, не лише в просторі телебачення і та радіо, а це абсолютно інша епоха, цифрова епоха, коли інформація на нас звідусіль вискакує, і в цьому морі треба спробувати зорієнтуватися, а особливо відбитися від ворогів. Так от, відповідаючи на ваше запитання, так, справді, Національна рада сьогодні взяла на себе роль організатора, але лише організатора цього майданчика для того, щоб зібрати за цим круглим столом і вживу, і також через засоби інтернет, знову ж таки про цифрову епоху, усіх, хто зацікавлений в обговоренні цього майбутнього нашого. І там були справді представлені найрізноманітніші думки. Там були і ті люди, які розробляли цей проєкт. Був голова Київського офісу Ради Європи, яка постійно супроводжує цю нашу боротьбу за вихід у європейський простір регулювання. Були члени робочі групи, які розробляли цей законопроект, а вони представляють найрізноманітніші медіа, представляють медіаспільноту, медіаекспертів. Були противники цього законопроекту, яких я особисто закликала бути, як сказати, переконливими, не просто говорячи, що нам це не підходить, а сказати, що саме. І знаєте, моє враження, що сьогоднішня зустріч об'єднала усіх, і тих, хто був за, і хто проти, і хто просто додає до того, що ми вже напрацювали, об'єднала у тому, що ми абсолютно усі готові до реформи у медіапросторі, і що ми всі повинні цей законопроект нарешті зробити законом. Пані Олю, а там основний акцент під час обговорення, яке я слухав завдяки онлайн-трансляції, до речі, це про онлайн-медіа, приділялося значну увагу тому, що є чіткі вимоги до цього законопроєкту, аби він відповідав європейським нормам. Так. І йдеться також про те, що Національна рада з питань телебачення і радіомовлення теж повинна бути політично незалежним органом. Але, наскільки я зрозумів сьогоднішнього обговорення, є такий пункт в цьому законопроєкті, який дозволятиме Національній раді в умовах воєнного стану закривати медіа або відкликати їхні ліцензії. Чи не є це тоді порушенням права на свободу слова, якщо, ніби, наскільки я розумію європейську практику, то це робить суд?
Він вирішує. Я спробую цей клубок, який ви зав'язали, ці кілька питань, розв'язати, знаєте, в який спосіб. Одним із найважливіших вимог до виконання нами цього медійної реформи, одною з найважливіших вимог є якраз вимога, яка записана в цій аудіовізуальній директиві. Це такий документ, до якого ми повинні наше законодавство гармонізувати, щоб відповідати повністю європейським правилам. Так от саме в цьому документі записана ця вимога посилити роль національного регулятора, та я ще транслювала би це як посилити незалежність національного регулятора від будь-яких впливів, від впливу влади, будь-якої її гілки, від впливу політичного, від впливу різноманітних акторів. Тобто Національна рада як регулятор, один із багатьох європейських регуляторів, вони є у всіх країнах. І модель незалежного регулятора ще з 80-х років практикується. І ми, як Національна рада України, які вже чверть століття, хочемо сьогодні демонструвати саме ось цю нову політичну, нову політику, культуру незалежності регулятора. І ось оця вимога записана у вимогах до України від Європейського Союзу. Тобто, а далі ви сказали, що, мовляв, у цьому законі є таке право для Національної ради закривати канали. Ви так сказали. В умовах воєнного часу. Стану. Умов воєнного часу. Ви розумієте, справа в тім, що для умов воєнного часу нинішнє законодавство, яким керується наш регулятор, воно взагалі нічого не передбачає. Тобто, навіть коли ми вже знали, що йде шалена інформаційна битва, коли внутрішній наш, я скажу це, ворог, так, тому що медведчуківські канали, про які всі ми чули, так, вони вели ці атаки уже на Україну. Коли вони, наприклад, називали війну фактичну на Донбасі громадянським конфліктом, і відповідно це дало можливість нашим ворогам звинуватити саме Україну у тому, що там відбувалося на Донбасі, ось усі ці речі ми ніяк не могли знешкодити, ми не могли на це вплинути через те, що у Національної ради не було жодного на це права. І от коли сьогодні ми маємо війну, то у цьому законопроєкті, який ми зараз, думаю, точно проголосуємо, є розділ 9, який називається «Обмеження, пов'язані зі збройною агресією». І ці обмеження якраз передбачають право знешкоджувати саме тих, хто веде проти України війну. Тобто право реагувати на такі речі наступає тільки у тому випадку, коли те чи інше медіа закликає до повалення влади в державі шляхом збройної агресії, веде заклики до збройної агресії. Чи це не той момент, коли треба припинити? Властиво, можливо, вам здалося, що я різко проти цього виступаю. Я не оприлюднював свою позицію з приводу цього пункту. Я хотів зрозуміти оцей момент, який озвучила Оксана Романюк, яка очолює виконавча директорка Інституту масової інформації, що, очевидно, тоді би годилося і відповідні зміни в Конституцію внести, бо в Конституції Національна рада з питань телебачення і радіомовлення згадані. Це орган конституційний. Але просто, щоб гарантувати його незалежність. Якщо цей орган матиме незалежність політичну і користуватиметься довірою, то чому ні, власне? Пане Вадиме, мені прикро, що всі наші глядачі не чули, що саме відбувалося, що саме казала. Але є запис в інтернеті. Знову ж таки в інтернеті. Так? Тому, очевидно, було б добре, щоб люди почули, про що ми з вами говоримо. Але я додам таке, що я б також хотіла зрозуміти, про що говорить пані Оксана Романюк.
оскільки, на мій погляд, озвучуючи свої застереження, ну, фактично по всіх пунктах, ну, хіба що декілька, вона багато речей сплутала. Зокрема, вона запропонувала, як я розумію, переписати на вічність Конституцію України в даному випадку. А я би тут трішечки з цим почекала, так? Особливо у цьому пункті, тому що Національна Рада, фактично, вона, ну, вона справді орган, який є органом, який записаний в Конституції, на відміну там від міністерств, які ми маємо. Це незалежний конституційний орган. І його незалежність прописана. Але чим вона гарантована? І от, наприклад, цей законопроект, котрий пропонується, я би дуже радила всіх, хто хотів би дізнатися, в чому справа, почитати його, ну, звісно, тільки тих, хто може на цьому розумітися. І саме там передбачені ті запобіжники, які цю незалежність і гарантують. І, між іншим, вони, незалежність Національної Ради, це і право, наприклад, ну, це і той пункт, який, ну, знову ж таки, пані Романюк... До речі, наскільки я чув її виступ, вона схвально відгукувалася про підготовлений до першого читання законопроєкт, а решта до обговорення, звичайно, тим більше, що Конституцію не можна міняти в умовах воєнного стану. Пані Олю, я перепрошую, у нас, на жаль, вичерпується час, тому що ми тоді виб'ємося з нашого суворого прямоефірного графіку. Дякую, що знайшли можливість розказати про це. Ми ще будемо повертатися в наших ефірах до теми закону про ЗМІ. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, була з нами в ефірі. Продовжуємо.